Вітаю, друзі! Мене звуть Ольга, і я знов у грі, яку організували українські дівчатка, і називається вона «Загадкові шкарпетки». Ось у мене вже друга пара зв'язалася, а зараз ми подивимось, з чого все починалося. Потом же, чтобы эта рюшечка получилась, нужно соединить беленькую с зелененьким. И как классно распускается вот эта ниточка. Ну, тут я, конечно, немножко лоханулась вначале, но ничего. Вот смотрите, когда набираешь за третью, за вот эту вот, не за эти дужки набираешь, а за третью, которая с той стороны. Вот смотрите, как классно оно распускается. Вообще, даже моя кучерявая нитка, что мне здесь совсем темно. Вот, смотрите, тянешь вот так вот. Дынь-дынь, дынь-дынь, дынь-дынь. И все, и петельки распустились. И одеваешь. Тынь-тынь, тынь-тынь, тынь-тынь. Потому что вот это самая хлопотная работа. Это переодевать, вот это вот одевать. Эту фигню всю. Витрачаєш багато часу на все це. Треба спрощуватися, спрощуватися. Ось так, швиденько все перезняли. Зняли. Ось так швиденько. Остання завжди так. Ось. Витащили. Що робимо далі? А далі ми оце все щастячко отак ота ми зв'язали, перезняли з допоміжної нитки. Ніколи не беріть допоміжну із ангори, як бабушка Оля зробила. Ну, не було іншої. Прийшлось взяти основну свою ниточку і мучитися з нею. Так, тепер. Ну, що це ти будеш робити з бабушкою Олею? Це як зашвидиш, завжди от ось так завжди. Потягнула не ту спицю. Так, тепер яка? Ось, оця. Тепер, дівчатка, отак ота. З'єднуємо дві. Ось так. До ладу з'єднуємо, беремо любу, а яка гостріша, а гостріша чи агу. Любі дівчатка, якщо досвіду небагато, не в'яжіть з двох спиць одразу, переодягайте на одну. Я в'яжу десь, що й ніхто не бачить. Передягайте на одну, бо можете загубити петелечку, а потім її мучитися пришивати. Особливо, якщо такі склизькі. Дивіться, отак берете одну, а з цієї сторони іншу. І тинс! І прив'язали, і з двох зняли. Берете одну, з цієї сторони іншу, тинц, і прив'язали. Но треба бути дуже уважними, щоб з'єднати усі петелечки з однієї спиці і з іншої. Ось так от ми тинц-тинц, і дійшли до кінця. І виходить у нас ось така краса. Біленька з одного боку, зелененька з іншого. І в слідучому ряду ми оці усі петельки, що ми з'єднали,
зв'яжемо по дві. Так, дівчата, дов'язали. Усі кінчики, отут, які будуть, їх треба сюди заховати, внутрі, от сюди, ось сюди засунути, щоб їх не було видно. І з'єднуємо по дві. Усі по дві. Ось так. Ось так, усі по дві. І у нас на спицях буде рівно стільки петелюк, скільки нам треба для вив'язування резиночки носочка, шкарпеточки нашої. Ну, я вам скажу, розпускати ангору і в'язати з нею жакард, ну, це ще ті смішарики на воздушному шарики. Ну, нічого. У мене тут уже усі чекають, коли ж шкарпетки будуть, коли ж будуть. Кожен приходить і каже, ну що, ще не зв'язала? Кажу, ні, ще не зв'язала, але скоро. Я ще хочу вам показати у цьому відео, як я швиденько закриваю мисочок без усяких іголок там, без усяких гострих кутів. Додивилася одної дівчинки з Турції. Мені дуже подобається, закриваю завжди. Правда, вона там закриває з внутрішньої сторони шкарпеточки. А я вже спочатку закривала з внутрішньої, потім думаю, що я мучуся. З лиця теж гарно виходить. Ну, дівчатка, з'єднуємо усі по дві, ви мене зрозуміли. І у вас на спицях остається рівно стільки, скільки вам потрібно для в'язання резиночки. Дивіться. Ось. Ось так, гарненько виходить закриття. А ще, дівчатка, я хочу вам показати. Теж побачила одної дівчинки, як от з такого конусу намотати клубочок. Але щоб можна було з нього в'язати з обох боків. Ось бачите, я намотала клубочок. А ось так, ось клубочок. А ось так от, де його кінчитись. І ось так от можна тягнути з іншого боку. І в'язати у дві ніточки. Ось така краса. Вік живі, вік учись. Йолки-палки. Ну все, все вам покажу, все покажу. Ну ось, друзі, закінчується робота над черговими загадковими шкарпетками. Ой, вони були дуже цікаві, дуже. В'язала їх із отаких залишків ангори якоїсь, ну, в общем, якоїсь біленької. І ось такого італійського акрильчику. Ну, дуже гарне поєднання. Мені так сподобалося. Думаю, ну, чому б не зробити шкарпетки? Та ще й загадкові. Ось такі шкарпеточки виходять. Зараз я буду в'язати останній рапорт із украшалочок. У мене жакард. Я в'яжу ось такий лінивий жакард, тому що ну дуже жарко, ну так жарко, а в'язати і закрило настоящий жакард чогось ну не хочеться. Тому в'яжу лінивий. Він такий простенький. На 6 петелечок. От, два рядочки
зелененьким кольором пров'язуємо, а потім чотири петелечки в'яжемо біленьким, дві знімаємо. Дві зняли. У шахматному порядку в'яжеться все. Одна, дві, три, чотири. І дві зняли. Одна, дві, три, чотири. І дві зняли. І так ми в'яжемо 4 рядочки. А потім знов 2 рядочки зелененьким. Ну, виходить, що рапорт цього узору 6 петель і 6 рядків. Ну, такий простенький. Нічого сложного немає. Ось так от в'яжемо, потихеньку в'яжемо. І зараз у нас буде анатомічно-стрічкове закриття мисочку. Таке казкове закриття. Головне не спутати, щоб на одну ногу не зв'язати дві шкарпетки. Ото буде смішно. Ото буде смішно, дівчата. Така, от таке воно анатомічне. На обидві ніжки треба по-різному в'язати. Ось так. Знімаємо 4 рядки підряд. Дві знімаємо, 4 прив'язуємо. Дві знімаємо, 4 прив'язуємо. Потім 2 рядочки зелених. І змінюємо в шахматному порядку. Ось ми підійшли до нашого мисочку анатомічно-стрічкового. Я вже у цій галузі майстер, тому що в'яжу другу пару з таким мисочком. Тут головне зв'язати різні носочки, щоб вони були не на одну ногу. Значить, робиться він так. Ми рахуємо, скільки у нас десятків петель у нашій шкарпетці. Ось у мене 52 петлі. Значить, у мене 5 десятків. У цьому випадку я повинна почати зменшувати мисочок 5 разів через один ряд з однієї сторони. Тільки з однієї сторони я зменшую по 2 петелечки 5 разів. Якщо 60 петель у носочку, то 6 рядів потрібно зменшувати через ряд. Коли ми це зробили, потім ми закриваємо петельки з обох боків у кожному ряду. Ось. От і у нас тут виходить, що для великого пальчика ось так от розстояння. Ось. Тепер тут я закривала спочатку, з самого початку, з лівої сторони,
А на цій шкарпетці я буду закривати з першого ряду з правої сторони. 5 рядів я закрою через ряд, а потім буду закривати у кожному ряді. І покажу вам, як робити ось таке закриття у самому кінці. Дуже просто, швидко, без всякого напрягу. Закінчила я свій анатомічно-стрічковий мисок, дівчатка. Ось так він виходить. І хочу вам показати, як я закриваю петлі в кінці носочка. Це я придивилася там у однієї дівчинки. Дівчинка показувала, що вона закриває із середини, але я так не заморочуюся, я закриваю з лицевої сторони. Ось, отак от у нас петлі, тут у мене 10, можете 12, можете 8 оставляти, скільки хочете. Ось тут у нас ниточка, ось тут, ось, ми закінчили. Тепер ми беремо усюди, усюди, на кінчик, беремо гачок, ниточка ось тут закінчилася. Так, беремо ось цю, на дальній спиці, петелечку, знімаємо. І через неї протягуємо з першої спиці. Ось так. Затягнули. Знову беремо з цієї. Протягуємо. Підтягнули. Беремо з цієї. Протягуємо. Підтягнули. З цієї. Протягуємо, підтягнули з цієї. І так по черзі з кожної спиці ми беремо петелечку. Ось так. І протягуємо. Куди ти? Пішла. Ось так знімаємо і протягуємо через цю. Ну, красивіше, звісно, виходить, коли це зробити з виворотньої сторони, але я не заморочуюся. Шкарпетки – це така річ. І все. І підтягуємо оцю ниточку, відрізаємо і заштовхуємося, заштовхуємо у серединку. Ось так. Получається краєчок. Мені подобається, крепенько. Ось така. Ось така ляля получилася. Ну ось і закінчився другий епізод ігри «Загадкові шкарпетки», у якому мені випало ось така рюша на резиночці, жакард, французька п'ятка або підкова. І ось таке
Анатомічне стрічкове закриття мисочку. Коли в обох носочках з різної сторони від мізинчика закривається. Ось такі шкарпеточки в мене получилися. Ось. Важить ця краса усього 25 грамів, 55 грамів. Якби мені рік назад сказали, що я буду в'язати п'ятку стронг і рюшу, я б ніколи не повірила. Я дуже вдячна дівчаткам, які організували цю гру. Цікаво, що мені довелося піднатужитися. І, як каже Еля, вийти з зони комфорту і нав'язати собі ось такої красоти. Тепер у мене дві краси. Ось така і ось така. Дівчаточки, я бажаю усім успіху, натхнення, мирного неба над головою, гарного настрою. І щоб у вас усе було добре. До зустрічі, мої рідненькі. А ще ж, дівчатка, я вам обіцяла показати, як намотуються клубочки з таких от бобін. Ось я взяла, ну, таку самобаловану пряжу, це буклі. Ось зараз ми з неї намотаємо моточка, який можна розкручувати зсередини. Робиться це ось так. Кладете отак от ниточку, зжимаєте її пальчиками, хвостик отакий оставляєте, зжимаєте пальчиками. І між оцима двома пальчиками отак от накручуєте восьмірочкою. Ну так з десяток разів накручуєте. Ось так. Потім отак от знімаєте тихесенько. Оцю ниточку держіть між пальцями і починаєте намотувати клубочок, який вам треба. Я намотую туго, тільки щоб ниточка не загубилася. Мотаєте, який собі хочете. Який величини, товщини, любої пряжі. З такого клубочка можна в'язати у дві нитки. Одну брати зсередини, одну знаружі. Отак от намотали, намотали, намотали. Альпаку намотали, она самая вредная, особенно буклированная. Намотали. Главное, чтобы остался маленький этот самый. Я вот палец туда засовываю, где эта ниточка, и вот так вокруг мотаете, как хотите мотаете. Вот. И все. И у вас такой клубочек. Если вам надо в две нитки соединить, значит, берете в две. Глядите, как она хорошо тянется. Смотрите. Тин-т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 ин. Даже такая поганая, волохатая, косматая альпака. Вот, посмотрите. И я всегда так наматываю. Ну, я думаю, вам, вы запомните. Вам понравится. Дякую за увагу.